Ненависть та лють, зневага та огида – спектр найгірших емоцій відчувають українці до тих, хто вперто та безсоромно називає себе старшим братом. Окупанти зруйнували життя мільйонів українців. Вони продовжують щодня тероризувати мирних та вбивати невинних. Що повинні зробити росіяни, щоб українці їх пробачили? Та чи взагалі таке можливе, зараз запитаємо у народних експертів. Я гадаю, що навряд чи ми зможемо пробачити. І я думаю, що це дуже важко. Я думаю так, що їх не пробачимо. Як можна пробачити, коли стільки загинуло людей, дітей? Ну, мене хвилюють найбільше, мабуть, навіть діти, бо вони є як наше майбутнє. Тому я думаю, ні, не пробачать. Просто якось через, може, років 100, там трошки десь забудеться щось. Ну, наприклад, наші діти, вони ж не дивляться новини так поглиблено, як ми. Тому, може, там хтось кудись поїде, десь з ким познайомиться. Але я думаю, якщо їх виховувати вже ми знаємо більше, мабуть, ніж нас якось виховували, то я думаю, ні, не пробачать. Кожна людина буде вирішувати для себе сама. Ну, я думаю, за це, що зробили, пробачення не може бути. Ні, це назавжди. Ні тим, що є, ні тим, що яких же немає, ні майбутнім, ні ніколи. Не знаю. Мабуть, це вже навічно. Ну, со временем все, ну, вообще нужно для себя, в принципе, нужно прощать все, потому что все плохое от тебя уйдет, а им все это вернется. Поэтому, наверное, да. Ні скільки, не пробачать ніколи. Ну, я вважаю, що люди, наші українці, ніколи не пробачать. А ті, хто пробачить, мабуть, не розуміють цього масштабу, що відбувається в Україні. Це не тільки Путін, це вся нація така. І це в історії показано дуже давно, що вони не можуть жити спокійно, їм треба паскудити і лізти до других держав, того, що в когось краще. У них свого нема. Ні, ніколи в житті. Це не люди. Це не люди. Їх навіть тваринами назвати не можна. Ні. Закатати всіх в цемент. Ні. Ну, це не можна. Така безпомічність, небажання щось змінювати, робити там. Я не пробачу, хоча я психолог. Бо поставити навкруги високу стіну і зверху залити цементом. Це буде саме добре рішення.